Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, в Одесі відбулася нещодавно дуже страшна трагедія. Згорів коледж економіки та права, і внаслідок цієї пожежі станом на сьогодні, на момент запису цього відео, вже встановлено, що загинуло щонайменше 12 людей. У зв'язку з цим по Україні було оголошено День жалоби, День пам'яті за тими, хто загинув від цього страшного лиха. Але, схоже, це стосувалось не всіх, тому що в Одесі відбувся концерт одного виконавця в клубі «Паладіум». Так, клуб «Паладіум» в Одесі знаходиться в 2-3 кварталах від місця цієї трагедії, і на них не вплинуло те, що загинули люди, те, що по Україні оголошено жалобу. «Паладіум» не став скасовувати цей концерт. Але концерт проводив такий собі виконавець на ім'я, точніше на псевдонім, Моргенштерн. Справжнє ім'я цього виконавця – це Алішер Тагірович Валєєв, котрий народився 17 лютого 98 року в місті Уфа, Башкортостан, Російської Федерації. Я не буду вас знайомити з його творчістю, якщо хочете, можете самі погуглити, ну, якщо це взагалі можна називати творчістю. Але, знаєте, по-перше, сам факт. 6-й рік російсько-української війни, до нас досі їздять росіяни. І гірше за це тільки те, що на ці концерти росіян, їздять і ходять українці, які платять представникам країни-окупанта. Так? Ну, ніби в нас війни і немає. Але, попри те, що цей виконавець, він росіянин, він вирішив, що йому мало цієї обтяжуючої обставини. І коли він виступав у клубі «Паладіум» в Одесі, він вирішив посміятись, поглузувати з пам'яті тих, хто загинув від цієї страшної пожежі в Одесі. Я тоже хочу пару слов сказать насчет траура. Несомненно, произошла хуйня. Но траур, для кого он? Для кого? Зачем? Для тех, кто умер? Им похуй, они умерли. Может быть, для их родственников? Знаете, если бы я проебал ребенка, последнее, что бы я хотел, чтобы вся страна мне об этом напоминала. Поэтому, господа, я считаю, траур — это просто показуха. Просто ебаная показуха. Давайте устроим вот вместо дня траура день, крика с хуйней пожарных проверок нету в колледже. І ще раз, щоб ви зрозуміли точно, до нас приїздить представник країни-окупанта Російської Федерації, в день жалоби не скасовує свій концерт, клуб, який його запросив, також цей концерт не скасовує. Під час цього концерту в день жалоби представник країни-окупанта глузує з того, що в нашій країні оголошено траур. А біосміття з українськими паспортами, яке прийшло на цей концерт, гучно аплодує та верещить. Я не буду якось розбирати ці його вислови, я не буду ставати моралізатором. Я думаю, що тут кожен сам зробить висновки, так? Ну, і в принципі це просто от іще одна до мільйону причин, чому не треба вважати росіян братським народом. Ну, крім того, що вони проти нас війну взагалі розв'язали. Я хочу сказати трошки інше. Оцей от виконавець, він періодично приїздить в Україну. В нього були концерти до цього в Києві, до цього він виступав в Харкові, в інших містах України. В Одесу він приїздить, наскільки я знаю, далеко не перший раз. І він точно ще колись захоче виступати в Україні. От точно він ще колись запланує якийсь концерт в наших містах. І я думаю, друзі, що нам з вами варто буде запастись квитками на шоу цього прекрасного росіянина. Я буду за цим слідкувати. Слідкуйте і ви. А також підписуйтесь на мій канал Facebook, Telegram, Twitter та Instagram. Поділіться цим відео з друзями, щоб всі бачили, ким є сьогодні росіяни, як вони себе поводять, приїжджаючи в нашу країну. І не забувайте, друзі, що росіяни – це окупанти. І саме виходячи з того, що вони окупанти, ми повинні формувати наше ставлення до них. Побачимось на концертах Моргенштерна.